26 квітня в Славутичі з робочим візитом перебував голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко. В залі засідання виконкому пройшла презентація проєкту «Логістика з ЧАЕС. Перспективи розвитку міста Славутича». Міський голова розповів про історію створення Славутича, про закриття ЧАЕС та про вільну економічну зону, яка працювала в нашому місті 5 років. Спеціальна економічна зона на прикладі Славутича – це всього-навсього вирівнювання можливостей між мегаполісами, великими містами, між містами-супутниками мегаполісів, в який іде бізнес, які йдуть інвестиції. Цей трикутничок, якщо подивитись, да, то червоний, то це їх можливість. А той маленький червоний трикутничок – це наші можливості. Ми не можемо конкурувати з ним. Ну не можемо. Інвестор не піде в Славутич на прикордоння або в Іванківсько-Поліську громаду, в Чорнобильську зону з логістикою, якщо такі самі умови в нього є біля Києва, Вінниці, Житомира і інших міст. Тому система преференцій всього-навсього вирівнює наші можливості. Вона не створює для нас якісь переваги. Вона вирівнює наші можливості. До цього варто повертатися. Ми з Ольгою Михайлівною про це останнім часом ведемо розмову і сподіваємось на вашу підтримку. Треба повертати спеціальні економічні зони в ці регіони. Обов'язково треба повертати. Інакше економіка не витримає. У нас будуть пропозиції окремо щодо цього, але я думаю, що це така велика розмова не в презентації всього міста. Однією з складних тем, де потрібна допомога обласної адміністрації, є розширення кладовища. Чорнобильська трагедія, як показує історія, заявила про себе трошки пізніше, ніж очікували. Через 20-25 років почались дуже масові захворювання і люди йдуть життя. І ми вже, відверто скажу, цього немає ні в презентації, ні в тексті, охоронному людей на новому кладовищі, якого немає. Ми отримали земельну ділянку, це Чернігівська область через рішення Кабміну. 8 років, здається, займалися, так, Віктор Васильович? 8 років займалися оформленням земельної ділянки і оформили. Розробили проєкт будівництва кладовища, віддали його в департамент регіонального розвитку КАДА. І маємо фінансування від НЕК «Енергоатом» по будівництву «Схаят» 10% на соціальну інфраструктуру, я думаю, про земельну. Обраний підрядник, але, на жаль, 590 постанова сьогодні не дозволяє починати це будівництво. Тут я просив Руслана Андрійовича вас включитись в цей процес, можливо, з Дмитром Юрійовичем спільно, щоб ми почали все-таки рух у цьому кладовищі. Хоча б, там, я кажу, першу лопату встромили, щоб ми мали юридичне підґрунтя, чому там ховають людей. Розповів мер і про проблему з будівництвом ще одного укриття у дитячому садочку Славутича. Щодо всіх наголошених проєктів, я вас повністю підтримую і вважаю, що це в першу чергу у нас завдання – це підтримка військових, облаштування всіх фортифікаційних споруд. І ми повинні готуватись, завжди готуватись. І обласна військова адміністрація Київської області все це для цього робить кожен день нон-стоп. Ми готуємось, навіть якщо не буде нової агресії, ми повинні готуватись. Друге завдання – це ВПО. Я звернув першу увагу на недобудований будинок. І разом з вами ми окремо будемо розробляти проєкт щодо залучення коштів, залучення від міжнародних донорів, міжнародної допомоги щодо облаштування даної споруди і використання будь-якої такої можливості для полегшення, для вирішення повністю ситуації з нашим ВПО. І також в пріоритеті у нас, я сказав, це укриття в першу чергу для дітей. І у нас ми вже розробляємо, шукаємо кошти і з державного бюджету, а також від міжнародної фінансової допомоги щодо облаштування і побудови в першу чергу 43 укриттів для дітей. А вже ж економічна ситуація та розвиток міста Славутич, славного міста Славутич. Це в пріоритеті не тільки Славутич, а вся Київська область. І люди повинні повертатись в кожне місто, як і в Славутич,
і мати мету продовжувати жити, насолоджуватись життям і розвиватися. А тому разом з вами, разом з Київською обласною військовою адміністрацією, разом з містом Слутич ми будемо цим тільки займатися. Але я призиваю працювати нон-стоп для того, щоб все стигнути, все зробити. Ми готові працювати 24/7, а інколи і більше. Ми знаємо, як це робити. Команда в Слутичі справді за ці роки створена потужна. Ну, ті 50 міжнародних проєктів реалізованих, це справді непросто. Це справді непросто. Ті, хто займався міжнародними проєктами, знають, наскільки це інколи буває складно. Тому ми готові до співпраці, ми готові працювати і готові, ну, точно залишатись Київщиною, тому що я впевнений, що і ці розмови ще будуть попереду. Вони вже почались, а може давайте ставити ще Чернігівщину. Не треба цього робити. Позиція тут категорична, робити це точно не варто. Навпаки, наша пропозиція – це напівжарт, але ж і так можна розглядати. Давайте доріжемо Київщину ще вздовж берега Дніпра до Славутища, да і все, не буде анклаву. Славутич – це Київщина і назавжди так залишиться. Так, мені так дуже сподобалась ваша ідея щодо залучення нового бізнесу, щодо виробництва, переробки сирія тощо. Це гарна ідея, треба розвиватися і використовувати наявну територію. У презентації Славутича брав участь і почесний мер Славутича Володимир Петрович Удовіченко. Головне – зрозуміти філософію цього міста. Філософію. Хто тут живе? Він додав, що у деяких славучан, працівників ЧАЕС, загальний робочий стаж становить 105 років. Фукусімо, коли трапилася аварія, там хлопці, щоб піти в пекло, там ставили умови і писали контракти. Там вони готові були на що завгодно, бо їхні сім'ї були забезпечені. Там циферки такі за 6 нулями. Там циферки, а наші от за копійки працювали і працюють. Тому Славутич є не просто як усі, не просто в нього все є, а Славутич є як малесенька компенсація оцим героям атомної енергетики і Чорнобиля. Малесенька компенсація, наш малесенький невеличкий борг перед людьми. Оце, якщо ви зрозумієте, ми все разом повирішимо. Тут спеціальна зона і працювала, якщо ми її продовжимо, тут вже працювала. Деякі кажуть, професіонали, економісти, що це втрата бюджету, доповідаю вам. Зроблений аналіз. Суб'єкти спеціальні, слухайте уважно, суб'єкти спеціальної економічної зони міста Славутича в 5 разів перевищили преференції. Ви розумієте, воно ефект не зразу, але ж ефект є. Ефект повний. Це нова економічна політика. Це сьогоднішня політика повинна бути. І чекають від нас. Деякі навіть і війни вже не бояться. А якщо ми запровадимо такі режими, вам пам'ятничок в Славутичі, а на Київщині це взагалі, ну, це прорив. Таким шляхом треба йти далі. Усім, всій Україні, всю Україну треба сьогодні об'явити вільна економічна зона. Вільна економічна зона України. І не будуть боятися війни, тому що капіталісти, щоб заробити копійку, вони не бояться нічого. Тому головне – філософія. Славутич не як усі, і тут живуть люди, перед якими ми будемо винні все життя. І не тільки ми, весь світ. І зараз охоронці в полоні, там підписи збирають, від імені підключіться, від імені усіх славутичан, щоб звільнили цих хлопців. Вони охороняли не тільки свої сім'ї, вони охороняли місто, вони охороняли Україну, вони охороняли Європу і вони охороняли весь світ. У цей день керівник Київської області Руслан Кравченко та народний депутат України Ольга Василевська-Смаглюк мали змогу поспілкуватись з молоддю міста в молодіжному центрі, відвідали бізнес-парк Славутича та приватне підприємство «Інгрід».